Сьогодні наша знімальна група завітала до Новокодацького району, щоб розказати про найцікавіші місця цієї території. Кар'єр на Червоному камені є одним із найулюбленіших місць дніпрян. У теплу пору року тут збираються сотні людей, щоб покупатись та відпочити на свіжому повітрі. Попри те, що офіційно купання тут заборонено, багато мешканців приходять сюди поплавати та вважають цю воду корисною для здоров'я. Тут радонова вода, тут йдуть родники, вона лічебна, як би. І коли побуєш в воді, виходиш, як би оздоровлення отримуєш. Кожа робить, тіло таке гладке робиться, і можна не митися навіть. У 2011-му пляж все ж таки відкривали. Тоді місцевість привели до ладу. Встановили лавочки та охорону, однак невдовзі все це зіпсувалось і знов повернулось до колишнього стану. Історія цього місця досить цікава, а у середині 20-го століття у кар'єрі добували червоний граніт. Звідси і походить назва житлового масиву – «Червоний камінь». Потім кар'єр затопило підземними водами, тоді ж це місце і перетворилось на зону відпочинку зі свіжою водою, що не цвіте улітку. Чи стане колись ця територія офіційною зоною відпочинку – невідомо. Втім, місцевим варто дбайливіше ставитись до кар'єру та не забруднювати його, бо наразі територія тут засмічена. Хотілося б, звісно, щоб його трохи почистили і воду, щоб можна було купатися і з дитиночком заходити в пісочок, навіть якусь площадку може поставити, облагородити, звісно, хотілося б це місце. Червоний камінь – це найзеленіший район Дніпра. Він багатий на парки, виходи до річок та фонтани. Тому від самого початку будування тут планували зробити міні-курорт промислового міста. Частина дніпровських плавнів повинна була перетворитись на розкішний гідропарк. Можна без перебільшення стверджувати, що населення Діївського масиву буде жити на курорті. Ці рядки з книги «Дніпропетровськ сьогодні і завтра». Втім, реальність виявилася менш прозаїчною. За ці роки грандіозні проекти озеленення так і не реалізувались. Далі їдемо до житлового масиву Покровський та спілкуємось з місцевими, які пам'ятають будування цього району. Мої спогади ті, що ми прийшли на розвал, на початок стройки. Стройка нашого дому 46-го бувшого почалася где-то 80 февралі місяці. Ми заселились ровно 13 сентября, вот уже будет 39 лет. Начинались с уборки мусора, начинался туалет у нас на улице был, у нас еще не было ничего такого. Окна конопатили, все убирали, все старались, ходили на субботники, чтобы это было у нас более-менее облагорожено. Очень нравится, я люблю свой район, здесь очень... Молодежи много, он развивается, строится, тихий, спокойный, много детских площадок, что мне очень актуально, очень нравится. До того ж, район відомий своєю історією. Цікаво знати, що ця місцевість є найдавнішим запорізьким займищем. З незапам'ятних часів тут постійно були зимівники та хутори військових старшин з Новокодацької фортеці. 220 років тому мешканці тогочасної Діївки та Растюковки почали клопотати про побудову храму у своїй слободі. Тоді, у 1803 році, протоієрей Іоанн Станіславський освятив це місце під церкву, поклав закладку на її спорудження і поставив хрест на місці робіт. А через 14 років на кошти парафіян було зведено і сам храм, який і донині є центром духовності для жителів Діївки. На сьогодні місцеві бажають масиву росту та процвітання. Пожелала, щоб було ще дружніше, щоб було все-таки заботливіше о людях преклонного віку і о дітворі, щоб дітворі було добре. Можливо, так, зеленіння. Хотілося б більше зелені, більше дерев'я, щоб більше тіні було. Тому що з дитиною, коли гуляєш, дуже жарко літом. Тетяна Остролуцька, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».